Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Підривнику гранат на Закарпатті змінили підозру, тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Дії депутата сільської ради, який у грудні 2023-го підірвав гранати, внаслідок чого були постраждалі, надалі розслідуватимуть як терористичний акт. Що призвів до загибелі людей, повідомили в облпрокуратурі. Максимальне покарання за цією статтею – довічне позбавлення волі. Депутат наразі все ще перебуває у медзакладі під цілодобовим наглядом, або він отримав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, розслідування триває. Нагадаємо, депутат, який підірвав гранати у сільськраді на Закарпатті 15 грудня, залишив записку, в ній він звинувачував владу у неможливості та покриванні корупціонерів та прийняття рішень, які суперечать здоровому глузду в час війни. Депутат залишив записку у себе вдома, її вивчає слідство, там написано, що він готував такий акт. 26 людей з важкими пораненнями, сказав Ігор Клименко. Батрин постійно акцентував на корупції у владі. ОТГ опублікував відповідні відео у соцмережах і звертався з цього приводу до правоохоронних органів. Мешкаючи у селі Кушниця, яке увійшло до Карацьківської ОТГ після виборів 25 жовтня 2020 року, він опікувався справами всієї громади. Сільськраді входив до складу комісії з питань законності, правопорядку та депутатської етики. Жителі громади характеризують його як адекватну та розумну людину і не розуміють, що могло підштовхнути чоловіка до трагічного вчинку. Як повідомив у відео, він 5 грудня сам, Сергій Батрин напередодні 4 грудня, він і інші члени громади, включно з головою Мушкою, мали зустріч в контексті справ ОТГ з головою Закарпатської ОВА, очільником політичної партії «Слуга народу» на Закарпатті Віктором Микитою та його заступниками. Однак, судячи з усього, відповідей на окреслені проблеми не отримав. Як підсумок, він пройшов на сесію ОТГ, де розглядалися питання бюджету з гранатами і підірвав їх. Власне, стали відомі деякі деталі цієї трагічної події. До сприйняття бюджету на наступний рік Батрин вимагав, щоб депутати відзвітували про виконання бюджету 2023 року, а вже потім ухвалювали бюджет на 2024 рік. Також він виступив проти виділення 50% надбавки до зарплати та щомісячної премії 100% від окладу чинному голові. Потім він вийшов із сесійної зали, покликавши з собою ще одного депутата, і повернувся через кілька хвилин вже з гранатами, намагався втрутитися у дискусію, а далі зі словами «можна я скажу» висмикнув одна з одною чеку з трьох гранат і кинув їх під ноги. Депутат, який вийшов разом з Батрином, до зали так і не повернувся. Щодо опонента Батрина, чинного очільника Михайла Мушки, то, як повідомляло Закарпаття Онлайн, 30 березня 2021 року його було затримано на хабарі. Правоохоронці не публікували інформацію про завершення цієї справи. Останнє звідомо, що суд в Ужгороді відмовився відсторонювати упійманого на хабарі Медведчуківського голову ОТГ і визначив заставу всього 68 тисяч гривень. Трагічний випадок на сесії грає на руку Мушці, який постійно стверджував, що в опозиції до нього перебувають одні неадеквати. Закарпаття Онлайн публікує передостаннє інтерв'ю Батрина, яке ілюструє все сказане вище. Незабаром ви будете здивовані, чому, як і хто кришує нашого безсмертного Мушку, каже в іншому останньому своєму інтерв'ю Батрин. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом! Зома.